Нет, естественно, не получилось. Ну, если ты снимешь пароль. То там же есть подсказка. Я выключила камеру, чтобы там понимать, где включить. Вернись. Нужно пароль снять, чтобы я в любой момент могла воспользоваться. Стоп. Тут у меня фиолетовая. Фиолетовая. Давай запишем. Где? Ну давай я покажу, где. В гастро дальше крутить. Миш, ну, надо покажу. Же еще читать, когда крутить. Я же не могу так читать. Морфология. Выше. Вот, по вот этой ссылке надо взять. Присоединись сейчас, бери меня. Пишет.
Так. Дякую. Вибачте за технічні проблеми, не знаю, чому так вийшло. Тема моєї доповіді – алгоритм діагностики неалкогольної жирової хвороби печінки на різних рівнях медичної допомоги в Україні. Наступний. Моїм науковим керівником є професор кафедри гастроентерології Харченко В'ячеслав Вікторович. Дослідження виконувалось в рамках кафедральної роботи, що є частиною моєї дисертаційної роботи. Наступний. Тема неалкогольної жирової хвороби печінки є широко досить актуальною. Неалкогольна жирова хвороба печінки – це хронічне захворювання, що характеризується надмірним накопиченням жиру в печінці. І принциповим є те, що дана патологія може зустрічатися в різних формах – від легкого стеатозу та більш важкої форми стеатогепатиту, який може перейти в цироз та гепатоцелюлярну карциному. І у більшості пацієнтів з неалкогольно-жирова хвороба печінки асоціюється з метаболічними коморбідними патологіями, такими як ожиріння, цукровий діабет та тіслепідемія. Наступний. Як я сказала, тема широко актуальна і по різним даним неалкогольна жирова хвороба печінки може зустрічатися у чверті населення планети. Наступний. Метою нашого дослідження було розробити алгоритм діагностики неалкогольної жирової хвороби печінки на різних рівнях медичної допомоги в Україні. Наступний. Для того ми провели аналіз світової літератури, світових алгоритмів щодо ведення пацієнтів з цією патологією. Наступний. Для цього ми використовували, звісно, наші алгоритми, а також алгоритми Європейської асоціації по вивченню печінки, американської, італійської, азіатської, тихоокеанської, британської рекомендації. Наступний. І результати такі. Ми, згідно наших рекомендацій, використовуємо алгоритм діагностики і ведення пацієнтів, який відповідає рекомендаціям 16-го року ізлевським. Наступний. Але в цих рекомендаціях нема чітких цифр, по яких розподіляти далі пацієнтів. Тому наш загальний алгоритм, попередній, якщо можна, наш загальний алгоритм зводиться до того, що ми діагностуємо неалкогольну жирову хворобу печінки у пацієнтів, у кого є група ризики по відомим чітким критеріям. І після того в нас є два питання, як вести пацієнта. Перше – це попередження серцево-судинних захворювань, а друге – попередження цирозу. І від того треба проводити стратифікацію ризику фіброзу у кожного пацієнта. Наступний. І цю стратифікацію рекомендуємо проводити згідно показників ФІБ-4. Це неінвазивний метод діагностики. Наступний. І вже в залежності від того, які ми отримаємо цифри по неінвазивному методу ФІБ-4 і по методу по цифри, які отримуємо при еластометрії, ми розподіляємо пацієнтів на групи ризику низького, невизначеного і високого. Далі. Що таке ФІБ-4? Це досить простий метод дослідження фіброзу. Вперше він був розроблений саме для діагностики фіброзу при вірусному гепатиті Б і С. А зараз він валідізований і для неалкогольної жирової хвороби печінки. І для його розрахунку використовуються прості показники ВІК, АЛТ, АСТ та тромбоцити. Наступний. Це скріни з калькулятора, яким я користуюсь на телефоні. І зараз вже валідізовані цифри для ФІБ-4. Окремо цей калькулятор не використовується або використовується з обережністю для пацієнтів до 35 років. І останнім часом було валідізовано, що пацієнти 65 років і більше, в них точка відсіку є не 1,3, а 2. Таким чином нам менше з'являється хибно позитивних результатів. Наступний.
І нашою метою було створити алгоритм для сімейних лікарів для первинної ланки і для вторинної спеціалізованої ланки. Тож ми пропонуємо на первинній ланці, це так званий рівень з низькою поширеністю фіброзу, сімейним лікарям проводити первинну діагностику ризику фіброзу з розрахунку цього простого показника, який ми вже валідізовано можемо використовувати пацієнтам від 35 років і вище. І ті пацієнти, в кого показник менше 1,3, вони залишаються під наглядом у сімейного лікаря і далі спостерігаються в залежності від того, скільки в них кардіометаболічних ризиків і в залежності від наявності чи відсутності цукрового діабету. А пацієнтам до 35 років рекомендується одразу виконувати еластометрію через те, що ФІБ-4 не валідізований для молодих людей. Тому всі інші пацієнти, яким було проведено ФІБ-4 і показник в нього був більше, ніж 1,3 або більше 2, якщо це люди більше 65 років, вони мають направлятися до гастроентеролога для того, щоб з'ясувати подальший їх статус. Наступний. Тепер алгоритм діагностики для гастроентерологів. Це так званий рівень з більш високою поширеністю фіброзу. Відповідно до гастроентеролога приходять пацієнти з ФІБ-4 більше ніж 1,3 або більше 2, люди 65 років, і з показниками по еластометрії з так званим невизначеним ризиком, це 8-12 кілопаскаль, та високим ризиком. І у цих пацієнтів лікар-гастроентеролог має проводити додаткову діагностику іншими неінвазивними методами, проводити диференційний діагноз, те, що було не проведено на первинній ланці. І так само розділяються пацієнти на низький ризик, якщо це була якась помилка чи похибка, і виділяються пацієнти з невизначеним та високим ризиком. Пацієнти з високим ризиком, яких клінічно вже є підозра на цироз, вони одразу ведуться по алгоритму цироз, а пацієнти з невизначеним ризиком додатково обстежуються і за потреби їм проводиться біопсія. Наступний. Пацієнти з високим ризиком або з невизначеним ризиком мають проводити скринінг на компенсовану прогресуючу хронічну хворобу печінки і для того, щоб знайти пацієнтів з клінічно значущою портальною гіпертензією. Наступний. І для пацієнтів з неалкогольно-жировою хворобою печінки і без ожиріння рекомендується використовувати правило 5. Це показники еластометрії і кількість тромбоцитів згідно Баверно 7-го перегляду. Наступний. А пацієнтам з неалкогольно-жировою хворобою печінку і з ожирінням рекомендуємо проводити розрахунок ризиків клінічно значущої портальної гіпертензії за рахунок калькулятора ФІБ-4. Це новий валідізований калькулятор, який розроблений саме для такої ситуації, коли є ожиріння при неалкогольній жировій хворобі печінки, або для ситуації, коли нема можливості проводити еластометрію. Показники дуже доступні, крім тих показників, які йдуть до ФІБ-4, тут додатково введено рівень альбуміну, і калькулятор видає в відсотках вирогідність клінічно значущої портальної гіпертензії, і таким чином ми можемо легко шукати пацієнтів і формувати групи ризиків людей, хто переходить вже в так звану компенсовану прогресуючу хронічну хворобу печінки. Наступний. Тож висновки. Ми розробили алгоритм діагностики неалкогольно-жирової хвороби печінки з використанням доступних в Україні неінвазивних методів оцінки фіброзу печінки на різних рівнях надання медичної допомоги хворим.
і використання алгоритму може покращити якість надання медичної допомоги хворим з неалкогольної жирової хвороби печінки, що потенційно позитивно вплине на прогноз життя пацієнтів та знизить фінансове навантаження на систему охорони здоров'я. Наступний. Дякую за увагу. Готова відповісти на питання, якщо мені їх напишуть в чаті. Дякую за питання. Щодо діагнозу і формулювання неалкогольна жирова хвороба печінки чи метаболічно асоційована стеотетична хвороба печінки, це питання очікуване. Зараз ця тема ось буквально на тому тижні якраз піднімалася на гастроентерологічній школі. І професор Хатченко Наталія В'ячеславна відповідала нам на це питання. Зараз ми можемо використовувати і старий термін, і новий термін. Юридично поки що в Україні регламентований старий термін, поки що нема нової настанови. Дані Американської асоціації, на основі яких було зроблені цей алгоритм, також на той момент там використовувався термін неалкогольна жирова хвороба печінки. Тож, як тільки офіційно буде встановлено цей діагноз, то ми будемо використовувати його повноцінно і далі. Суть залишається в даному випадку в алгоритмі саме не стільки, як поставити діагноз, а стільки, як знайти групи ризику по фіброзу, бо це є таким прогностичним патогеномонічною ознакою. А формування вже, як формулювати, це вже окреме питання, і як тільки це буде затверджено, ми це внесемо в наше заключення, в наші рекомендації. Дякую.